Хмельницький прощається з рятувальниками Владиславом Двориком та Сергієм Севруком, які загинули 27 лютого у Хмельницькому внаслідок атаки ворожих дронів. Сергію назавжди 31. Владиславу назавжди 21. Невимовно біль втрати для усієї пожежно-рятувальної родини, як Хмельниччини та всієї України. Із його слів, Владислав загинув на місці ліквідації пожежі. Сергій помер у шпиталі. Дякую, він так хотів цієї роботи, він так хотів. Фатальна ніч чергувала, з ними заступила на чергування. Я диспетчер першої депеші, я їх туди відправила. Я просто не розумію. Як, тебе на чого стріка тепла? Хлопці, не шкодуючи свого життя, рятували інших людей. А рашистським разі їх вбили. Ніколи не пробачимо і відомстимо. Вічна пам'ять, вічна пам'ять. Влад зробив, освічився своїй дівчині Діані. В них мало бути весілля десь через, не знаю, може через місяць. Сергій мав дружину, мав двох дітей, так? В нього була сім'я. Нагадаю, пожежу, що виникла внаслідок нічної атаки ворожих дронів 27 лютого, де ДСНСники ліквідовували кілька годин. Поховають Владислава Дворика та Сергія Севрука на кладовищах їхніх рідних Дерожнянської та Берездівської громад. Світлана Поробок, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельницький.